Будинок, який б'ється током. На вулиці Охтирській, 19, під час зливи заливало не лише квартири, а й електрощити. Мешканці боялися ходити у власних помешканнях. Воду лопатами і віниками вимітали із будинку у гумових рукавицях. У чому знайшли порятунок – далі. Ці кадри відзняли мешканці будинку 19 на вулиці Охтирській. Старий житловий фонд та непогода навели ледь не паніку на мешканців. Прибрати воду з квартир та коридорів намагалися власноруч – віниками і швабрами. З п'ятого етажа в селі є. Забита лівньовка. Ми питались, пробити її невозможно. Проте лякає мешканців не лише кількість води у квартирах. Інна Іванівна досі не може відійти від шоку, який перенесла зранку. Каже, будинок у прямому сенсі цього слова бився струмом. Виною всьому затоплений електрощит. От этого начала лупить по стенам. Мы вот начали убирать по стенам, вот тут, вот смотрите, оно все текла вода. Тут электрика билась, воняло гарью. Ну вот ручка металлическая, она била током. Марина вот тут вот убирала, это то же самое, пол бился током, потому что везде все открыто. Хорошо, что у нее сейчас детей нету, а у нее двое маленьких детей. В обслуговуючій організації запевняють, на звернення мешканців відреагували одразу ж і усі проблеми ліквідували. Ми світ временно відключили, устранили проблему. И когда чуть-чуть просохло, свет включили. На данный момент жалоб нету. Сегодня мы сделали ревизию всех щитков, и проблема устранена. Словом, така проблема не поодинока. Протягом злив на вихідних залило не один будинок. Така ж сама ситуація трапилася і на Ковпака 55. Зі стелі падали не лише краплі води, а й штукатурка. Комунальники продовжують усувати наслідки негоди. Анастасія Комендант, Олександр Олексінко. Новини СТС.